Что за романтика? Иди сюда, иди сюда. Дивись, що в мене для тебе є. Опа! Ти що, йшов через цвинтар? Ну, чи з чого квіти? Ти ніколи квіти не дарував, тільки чекушку. Що значить, чи з чого? Так, у нас з тобою сьогодні річниця. Яка? Ну, добрий день, яка? Я пам'ятаю, не пам'ятаю. Рівно рік тому ми з тобою перший раз. Познайомились? Ні. Рівно рік тому ми з тобою перший раз. Поцілувались? Рівно рік тому ми з тобою перший раз. Що? Ну, що? Зайнялися сексом. А, ну і що? Що-що, я другий раз хочу. Я прихочу, я йду до тебе знову. Продовжуючи тему стосунків, і так, знову ж таки, хлопець і дівчина. Вітечка! Слухай, ти в телефоні якраз, а мені так давно цікаво. А яке в тебе в телефоні записано? Ти? Так. Таня. Як Таня? Це такий прикол. Ні, ну чесно, ну як? Тобто не прикол. Тобто не котик, не зайчик, не попугайчик, не богиня, а якась там Таня. Як так можна бути таким безстратечним, Вікторе, а? Як можна мене було записати Таня? В телефоні ми з тобою стільки зустрічаємося. Ти мав записати моя майбутня дружина, яка має народити 5 діточок і мене візірочок. А ти просто Таня записав? Мені взагалі не віриться. Твоя мама записала моя майбутня найкраща невісточка в світі. А ти просто Таня записав? Ти хоча б сердечко, смайлик поставив, щоб всі бачили, що до тебе дзвала дитина, неповторна жінка, яку ти любиш, яку ти цінуєш, яку ти поважаєш, яку ти хочеш прожити все своє життя, а не якась там Таня! Таня! Я згадав! То не ти! Не я? Ні, то мене з роботи записано. Та, а як я тоді в тебе записана? Ти? Так. Ти? Во. Істеричка! Я приходжу!